перевірили продукцію постачальників, що працюють із миколаївськими школами та дитячими садочками. Агресивні собаки чи діти? Чи порушує така реклама закон? Чи ні? Дивіться у випуску. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Я вас вітаю. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні співробітники Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради перевірили двох постачальників, котрі надають свою продукцію, а саме овочі, м'ясо, рибу та крупи до дитячих садків та шкіл міста. Про ревізію дивіться у наступних випусках новин. Агресивні собаки чи діти? Чи є порушенням закону про рекламу білборди з таким надписом? Дізнавалися наші кореспонденти. У 2018 році білборди з таким надписом замовила жителька Миколаєва Олександра Фінькова. На її переконання порушення закону немає. Втім, його вбачають представники зоозахисної організації «Фенікс». Через їхню скаргу надписи зняли. Конституція України визнає саме людину, її життя, її безпеку найвищою цінністю, це стаття 3. Закон про захист тварин від жорстокого поводження визнає будь-яку тварину, яка знаходиться, будь-яку собаку, яка знаходиться на вулиці без супроводу людини, безпритульною і такою, що підлягає вилову. Це перша же ознака, перше же формулювання, яке йде в законі з цього приводу. То зрозуміло, що наші цілком законні вимоги прибрати собак з вулиці, вони просто, це просто цитування закону. Забезпечте нашу безпеку та приберіть безпритульних собак з вулиці. Ми в першу чергу наводили безпосередньо те, що вони порушують певні правила. Крім цього, ще це гуманні норми, які ми переслідуємо як зоозахисна громадська організація. І те, що ми вважаємо, що безповоротний відлов і така пропаганда його відкрита, коли ще не прийнято жодної програми, взагалі це неправильно. Через скаргу учасників громадського об'єднання «Фенікс» до Держспоживслужби рекламу зняли. Але Олександра Фінькова з таким рішенням не погодилась і подала апеляційну заяву. Враховуючи той факт, що не було застосовано будь-яких санкцій, там штрафних чи інших, я вважаю, що з нашого боку не було порушення вимог чинного законодавства. І якщо буде вимога, буде інша точка зору, ми готові доказувати свою правоту в відповідному суді. Юрист Юрій Барк, опираючись на закон України про рекламу, говорить, дана реклама не відповідає нормам. Як громадянин, я розумію обурення осіб, авторів цієї реклами, але з юридичної точки зору для мене це не сумлінна реклама. Тому що тут зазначені ті дані, як написано – діти або агресивні собаки. Споживачеві нічого не залишається, як вважати, що звичайно діти. Спочатку, щоб там не було написано внизу і які цілі не переслідувала, це вже вводити в оману споживача. Тобто я вважаю, як юрист, це не сумлінна реклама. І тим більш зображення на цій рекламі, здається, там 5 собак агресивних, і хрестом перекреслено. Це явно для дітей дуже шкідливо. Вони, коли проходять, вони бачать цих зо скалом злих агресивних собак. І я впевнений, що діти якусь моральну, психологічну травму отримають. Чи порушується закон реклами? Я вважаю, порушує. Управління захисту споживачів визнало дану рекламу соціальною. Провадження у справі припинено без штрафних санкцій. Держспоживслужба не може дати такий висновок. Такий висновок може дати тільки експертиза певна, яка вкаже саме на етичність і гуманність. Я вважаю, що зображення в кривавому кольорі собак з іклами, зображення надпису «агресивні собаки» в червоному кольорі, а діти в зеленому – це вже форми і засоби, які впливають на підсвідомість людини. Це в законі зазначено. Олександра Фінькова не погоджується з тим, що замовлена нею реклама порушує закон і вважає, що їй мають відшкодувати збитки і повернути надписи на місце. Працівниця рекламного агентства «Медіа Інформ Груп», яке займалось виготовленням та встановленням білбордів, говорити на цю тему журналістами відмовилась. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.
Нагадаємо, влітку 2018 року Олександра Фінькова, жителька Миколаєва, встановила два білборди на проспектах Герої України та Богоявленський з надписом «Агресивні собаки» чи «Діти». Вартість двох білбордів – 1000 гривень. За умовами рекламного агентства, зовнішня реклама розміщується на 5 тижнів. Але через заяву від зоозахисної організації «Фенікс» до Управління захисту споживачів, що в такому вигляді реклама є негуманною, зі щита її зняли за 2 тижні. Тоді на заяву Олександра Фінькова відповіла судовим позовом. На Галицинівській об'єднаній територіальній громаді створили гру «Моногалицинівщина». За принципом гри «Монополія», які миколаївські об'єкти використали на ігровому полі та як вони виглядають насправді – далі у сюжеті. Ай, 200. 200 за круг, да, и получается. Подожди, круг. Какой круг? Ты не прошла круг, ты вернулась. Я не вернулась, ну ладно. А что? Там не было слова обратно. Четверо учасників клубу сталого розвитку «Південна ініціатива» грають у «Моногалицинівщину». Перемога дісталася 19-річній Вероніці Чудік. Дівчина з села Лимани розповіла, яку стратегію обрала під час гри. Я стратегію вибрала, що краще я виберу якусь невеличку зону, буду її покращувати до максимального рівня, щоб отримувати найбільший прибуток. Стратегію ми спрацювали, і тому я думаю, що я виграла. 17-річна Вікторія Попкова розповіла, чим «Моногалицинівщина» відрізняється від класичної гри. Там відрізняються правила, які були в звичайній монополії. Вони перероблені на власний лад, на наш. І там дуже цікаво, і багато суперечок виникають під час гри. Вона складніша. Ця монополія дійсно складніша, ніж інші монополії. Тут більше правил. Є покращення, яких немає в звичайній монополії. Там більше фішечок в нас, інші суми, все в гривнях, і це дуже цікаво. Катерина Галєнко, членкиня правління клубу сталого розвитку «Південна ініціатива», працювала над дизайном гри. Обирала оформлення та писала тексти карток. Розповіла, що мали на меті. В грі ми мали змогу показати також історичне надбання громади. Тобто ми знаходимося на березі Південно-Бузького лиману. За лиманом в нас знаходиться Ольвія, тобто на берегах лиману дуже часто місцеві жителі знаходили, наприклад, львівські монети старовинні. І це також у нас можна подивитися в процесі гри про те, що, наприклад, картка «Шанс», ви знайшли львівську монету, ви маєте змогу віддати її в місцевий музей, щось на кшталт цього. І люди з інших сіл можуть дізнатися, яке надбання вони надбали з децентралізацією, з тим, коли вони об'єдналися в одну громаду. Гра вийшла тиражем 200 екземплярів. Загальна вартість проєкту – 2 тисячі доларів. Це грантові гроші. Фінансування ми отримали від наших партнерів. Це міжнародна організація «ПАКТ», яка в свою чергу фінансується USAID. І за допомогою такої програми, як називається «Долучайся», ми отримали такий мікрогрант. Він не просто був лише надрукувати монополію в тиражі 200 штук, але й також були освітні заходи по фото- та відеомистецтву, також по написанню статей або цікавих забаганок, яких ми можемо побачити в різних картках монополії. У «Моногалицинівщину» можуть грати від 2 до 6 людей. Для ігрового поля використали 25 об'єктів соціальної, освітньої, промислової та природничої галузей, які знаходяться на території Галицинівської ОТГ. Один з таких об'єктів – залізнична дорога. Ми знаходимося зараз на залізничному шляху Галицинівщини. Вона проходить через всю ОТГ. Цей інфраструктурний об'єкт знаходиться безпосередньо на ігровому полі нашої гри. Коштує 350 гривень і входить в інфраструктурну монополію. Під час гри за 350 гривень можна придбати Миколаївський глиноземний завод – одне з найбільших підприємств в Україні. Це один із важливих об'єктів Галицинівської ОТГ, оскільки він є бюджетноутворюючий для Галицинівської сільської ради. Це Миколаївський глиноземний завод. Він війшов як один із інфраструктурних об'єктів важливих гри «Моногалицинівщина». Гра «Моногалицинівщина» не продається. Автори проєкту дарують її бібліотекам, школам, дитячим навчальним закладам, об'єднаної територіальної громади. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00. Ведуча Світлана Кльосова. Побачимось.